Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашу студію ми запросили лікарів. І вкотре будемо говорити про таку важливу і сьогодні актуальну недугу, яка, здавалось би, сьогодні на устах усіх жителів нашої України – це туберкульоз. Я хочу відрекомендувати сьогодні наших гостей. Це Валерій Валерійович Остапов, головний лікар Тиснянського протитуберкульозного диспансеру. Я вас вітаю, пане Валерію, в нашій студії. І Любов Фицик, лікар, районний фтизіатр. Я вас вітаю, пані Любов. Ну, звичайно, що розмова буде йти про туберкульоз. Адже 24 березня – це Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Ми традиційно в цей час весняний проводимо такі розмови, запрошуємо у свою студію лікарів, ну і ми не порушили цієї традиції і цьогоріч. То я сподіваюся, що ми почнемо розмову з такого простого, наболілого і, звичайно, простого питання, і щоб всім було зрозуміло, пане Любов, це так, як ви безпосередньо займаєтесь лікарською практикою, це до вас. Що таке туберкульоз і шляхи його передачі, зокрема, тому що це на сьогодні досить таки актуально. Значить, туберкульоз – це є інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. Але туберкульоз в 90% випадків – це є легеневий туберкульоз. В основному поражає органи дихання. В 10% випадків туберкульоз поражає кістки, нирки, інші органи. Туберкульоз іде в нас, шляхи передачі туберкульозу – це саме основне, це і повітряно-крапельний шлях передачі. При повітряно-крапельному шляху передачі людина, яка являється, людини, в якої є туберкульоз, вона виділяє палички в повітря. Але в тому справа, що може бути передавання туберкульозу іншими шляхами передачі. Основне, що розрізняють такі дві форми, по-простому ми будемо називати не медичними термінами, тому що люди, щоб нас люди зрозуміли. Є відкрита форма туберкульозу, тобто заразна форма туберкульозу, коли людина виділяє палички туберкульозу в повітря, і ними можуть повітряно-крапельним шляхом заразитися люди. І є невідкрита, закрита форма туберкульозу, по-простому, це є, коли людина не виділяє в повітря мікобактерії туберкульозу. Отже, основний шлях передачі туберкульозу – це є повітряно-крапельний. Добре, дякую. Ну, ми з'ясували, що за недуга. Пане Валерію, наступне до вас питання. Власне, як сьогодні держава бореться з цим? Адже бореться не тільки держава, але й всі люди. Я би хотів, щоб ви зупинились на організації власне, в медицині і шляхи боротьби якраз з цією недугою. Ну, перш за все, слід сказати, що держава на даний час вона фінансує оці от заходи боротьби з туберкульозом. Значить, крім того, я скажу, що із туберкульозом ведуть боротьбу як заклади так званої загальної лікувальної мережі, тобто це амбулаторії, поліклініки, так і спеціалізовані заклади, які займаються суто протитуберкульозною роботою. Ну, для прикладу, наш Тисненський протитуберкульозний диспансер. Ну, в першу чергу, що слід сказати, який основний першочерговий захід боротьби з туберкульозом, це перше, це і профілактика. Найперше, це і профілактика. Вона є найдешевшим методом і, я би сказав, найдієвішим. Коли попередити розвиток туберкульозу, то ми водночас і попереджуємо його передачу і захворювання інших людей. По-друге, другим таким одним із першочергових заходів це є вчасне виявлення туберкульозу. Тобто загальна лікувальна мережа вона спрямовує свої сили і засоби для того, щоб виявити туберкульоз на ранніх стадіях, тобто так звані малі форми. Значить, тобто основна задача полягає в тому, щоб виявити туберкульоз на ранніх стадіях, щоб не допустити того, щоб ми вже той туберкульоз виявили в запущеній стадії. Значить, коли виявляється хворий з туберкульозом,
він повинен пройти лікування. Якщо це і мала форма туберкульозу, значить він такий хворий може отримувати лікування в амбулаторному порядку, тобто амбулаторне лікування. Якщо це є запущена форма туберкульозу, або ще є супутні захворювання, або є ускладнення від туберкульозу, значить такий хворий повинен лікуватися стаціонарно. Значить, такі хворі проходять стаціонарне лікування на базі нашого диспансеру, зокрема. Значить, держава, ви задали запитання, як держава відноситься до питання фінансування заходів боротьби з туберкульозом. Значить, ми фінансуємося, наш заклад фінансується із обласного бюджету. Тобто, в кошторисі видатків є статті, які передбачають придбання медикаментів для так званої патогенетичної терапії. Є стаття видатків, яка передбачає придбання продуктів харчування, тобто для того, щоб хворий міг повноцінно харчуватися, що є одним із моментів, які забезпечують швидке видужання і недопущення, скажімо, рецидивів в майбутньому. Значить, крім того, ми централізовано із фтизіопульмоцентру Івано-Франківського отримуємо протитуберкульозні препарати. Значить, протитуберкульозними препаратами ми забезпечені повністю. Ми їх отримуємо за фактом використання. Тобто, коли у нас є потреба в певному препараті, ми даємо заявку у Івано-Франківський фтизіопульмоцентр і звідти отримуємо протитуберкульозні препарати. Тобто, якщо говорити про безпосередньо вже лікування, медикаментозне лікування туберкульозу, то протитуберкульозними препаратами ми забезпечені повністю. Добре, дякую. Все-таки, пані Любов, я хотів би продовжувати, власне, про більш конкретно, щоб ви зупинились, якщо, не дай Бог, людина, ну, є якась перспектива, чи не, ну, якась є причина захворювання, щоб ви все-таки змалювали ті ознаки характерні, які є для людини, яка, не дай Бог, захворіє цією нудогою. Значить, туберкульоз може протікати і безсимптомно. Якщо малі форми туберкульозу, вони протікають безсимптомно. І для того, щоб виявити туберкульоз в безсимптомний період, коли немає симптомів у людини, у нас основним методом діагностики є рентгенографія органів грудної клітки або флюорографія органів грудної клітки та обов'язково правильне збирання анамнезу. В анамнезі хворий скаржиться, основними ознаками туберкульозу є це безпричинний кашель на протязі, наприклад, 2-3 тижнів, який не проходить під дією медикаментозної терапії. По-друге, втрата ваги. Безпричинно людина втрачає вагу, не знає причини втрати ваги. По-третє, в людини може бути нічне потовиділення, якась швидка втома, загальна слабість, яку він не може пов'язати з іншим захворюванням, яким в нього може бути або може не бути. Тоді для основного методу виявлення туберкульозу у нас буде, якщо хворий кашляє на протязі 3 тижнів, значить найпростішим, швидким і доступним методом діагностики туберкульозу зараз є аналіз мокротиння, харкотиння. Оце ми проводимо ці аналізи просто. В загальнолікувальній мережі в нас створені пункти збору мокротиння, в нас створені лабораторії, в яких проводиться цей аналіз. Аналіз мокротиння проводиться в два етапи. Дворазовий збір мокротиння. І тому ми наголошуємо на тому, що зараз основним методом є, крім рентгенографії, це проведення аналізу харкотиння. І от тому ми хворим, навіть здоровим людям, ведемо до того, що раз в рік людина повинна обстежитись рентгенологічно в зв'язку з тим, щоб виявити туберкульоз на ранніх стадіях. Тоді покращується далі діагностика і покращується скоріше пришвидшення хворого в лікувальному етапі, тому що він проходить лікування і вилікування настає набагато в більшій кількості випадків. 90% ми виліковуємо туберкульоз. Пане Валерію, до вас таке питання, що, власне, як виглядає сьогодні наш Тисменницький район на фоні області у організації, мається на увазі і
вилікування, як забезпечується, чи є тут якась градація, скажімо, чи приміський район і люди, які тут лікуються, є якісь там вибіркові, чи вони все-таки є однакові по Україні та й зрештою по області? Я дякую за запитання. Я почну з того, із статистики, трішки із статистики. Верніше, я просто наведу аналогію, я порівняю ситуацію з туберкульозом в Тесменському районі відносно ситуації з туберкульозом в інших районах. Значить, почну з того, що на протязі тривалого часу, на протязі багатьох років в Тесменському районі спостерігалася дуже висока захворюваність на туберкульоз. Приблизно із 2005 року по 2010 рік ця захворюваність на туберкульоз, вона була найвищою по області. Значить, починаючи із 2010 року, є тенденція до зниження захворюваності на туберкульоз в Тесменському районі. Проте, я би сказав так, тішитися, ну, аж так дуже немає підстав, поясню чому. Тому що ще є такий показник, як процентне співвідношення деструктивних форм туберкульозу до всіх виявлених форм туберкульозу. Так ось, показник деструктивних форм туберкульозу, або запущеного туберкульозу. Запущеного туберкульозу, будемо говорити простішим терміном. Так. Цей показник запущеного туберкульозу, він є вищим від середньообласного показника. Хоча, попри те, ну, можу так би трошки похвалитися, що за підсумками 2012 року цей показник вперше за багато років він став на рівні обласного. Тобто захворюваність на запущені форми туберкульозу, вона теж знизилась. Отже, попри те, що є тенденція до зниження захворюваності на туберкульоз, є тенденція до зниження захворюваності і на запущені форми туберкульозу. Ну, проте за перший квартал поточного року ми маємо трошки неприємну статистику, тому що за, ну, будемо вже говорити за перших три місяці поточного року, ми маємо різке збільшення запущених форм туберкульозу, на жаль. А яка причина цього? Все-таки, от ви називаєте оці все запущені, начебто і флюорографи працюють, і, скажімо, прийде людина, яка на роботу влаштовується, чи як там, вона все одно в ряди годить та переходить цю флюорографію, все-таки. Чому так? От є причина цього. Адже в свій час туберкульоз, це сказали, що це соціальна хвороба. Сьогодні можна побачити от навіть на тих соціальних роліках, які є, що це і лікар хворіє, і вчитель хворіє. Тобто десь воно там ця градація. От яка причина? Ви можете проаналізувати, сказати? Я думаю, що такий аналіз робився. Так, звичайно. Я можу відповісти на дане питання наступним чином. Я вважаю, що основною причиною запущеного туберкульозу це є відношення до власного здоров'я кожної людини. Значить, поясню чому. В основному туберкульоз, запущені форми туберкульозу, вони виявляються в так званих асоціальних сім'ях, чи в соціально дезадаптованих, скажімо, сім'ях. Тобто це сім'ї, які не мають засобів достатньо для існування. Це сім'ї, в яких є, ну, скажімо, соціальні проблеми. Це сім'ї, де чи хтось із членів сім'ї, чи обидвоє, скажімо, з батьків, хворіють на хронічний алкоголізм. Крім того, запущені форми туберкульозу найчастіше виявляються у людей, у яких є супутня патологія. Тобто, в першу чергу, це є цукровий діабет, це є виразкова хвороба та багато інших захворювань, які сприяють більш швидшому і, скажімо, ускладненому перебігу туберкульозу. Ну, слід відмітити також, що соціальне благополуччя не гарантує відсутність туберкульозу в сім'ї. Значить, ви правильно замітили, що туберкульоз реєструється і у соціально благополучних сім'ях. Тобто туберкульозом хворіють і вчителі, туберкульозом можуть захворіти і лікарі, які контактують із хворими на туберкульоз. Та й не тільки з хворими на туберкульоз, тому що туберкульозну паличку, я так скажу, можна зустріти не тільки в Тесменському протитуберкульозному диспансері чи іншому фтизіатричному закладі, але ця протитуберкульозна паличка, вона, ну, скажімо так, вона є присутня в повітрі, в тих закладах, всюди, напевно, де є скупчення людей. Так, звичайно, це є громадський транспорт, це є
ренки, це інші заклади, є масове скупчення людей. Тобто кожен з нас, кожна людина, вона на протязі життя контактує із цією паличкою Коха. Тобто, але вже як організм на неї відреагує, це вже є, скажімо так, особисте відношення до тієї палички. Одні хворіють на туберкульоз, інші все життя стикаються з паличкою Коха і не хворіють на туберкульоз. Тобто має значення і харчування, і, скажімо, емоції, тому що тривалий стрес, скажімо, моральний, емоційний стрес, він також може бути пусковим моментом чи одним із факторів розвитку цієї недуги. Це сьогодні медицина десь 90% каже, що вся, що є, всі недуги, то від стресу. Ні, я не заперечую роль медицини, тому що є випадки, коли і медики, ну, я би не сказав так повністю з вини медики, але в процесі роботи вони десь не допрацювали ті моменти, коли можна було виявити цей туберкульоз на ранніх стадіях. Ну, не кожна людина сама свідомо хоче піти зробити флюорографію грудної клітки чи здати мокротиння на аналіз, якщо вона кашляє два і більше тижні. І так, скажімо, трішки байдуже відноситься до свого здоров'я, медик не проконтролює, і тоді є такі моменти, коли люди хворіють на запущені форми туберкульозу. Добре, дякую. Люба Петрівна, ми з вами будемо продовжувати тему, тобто наступне наше буде це лікування туберкульозу, бо ми вже так паралельно провели дві лінії, то ви більш детально про саму недугу, то прошу зупиніться на цій важливій проблемі. Але ще одне хочеться доповнити до, що сказав Валерій Валерійович, в зв'язку з тим, що от хворі, в нас більшість людей зараз не працюють. Угу. Колись, як раніше, хворі, люди працювали в установах і завжди проходили медичні огляди, профілактичні медичні огляди в установах. Не працюючий контингент, тому зараз велика робота ведеться по профілактиці туберкульозу. Для того, щоб була профілактика туберкульозу, наші дільничі терапевти, дільничі фтизіатри так само приймають в цьому участь, проводять подвірні обходи. І отже, кожен дільничий терапевт повинен знати своїх людей, які кашлюють більше 3 тижнів, і стараються вже тих людей, як то кажуть, і запросити, і упросити і завести на той рентген обстеження. Тому що більшість з них відмовляється від рентгенобстежень, говорить, що він здоровий. Ще профілактична робота тут велику роль відіграє. Ви десь забігли наперед з цим питанням. Ага. Я його заготовив, цілий комплекс цих питань, але то нічого. Все-таки давайте зупинимось на лікуванні туберкульозу. Значить, лікування туберкульозу в зв'язку з тим, якщо у хворого виявлена, як ми кажемо, заразна форма туберкульозу, то хворий поступає зразу в стаціонарне відділення Тисменницького тубдиспансеру. Там він знаходиться доти, доки він не буде обезбацилений. Тобто хворий, доки не буде, перестане виділяти палички, він знаходиться в стаціонарі. Ізольований, скажімо. Ізольований в Тисменницький тубдиспансер, і там проходить етап лікування. Тобто в нас етап лікування ділиться на два етапи. Інтенсивна фаза лікування і підтримуюча фаза лікування. Інтенсивна фаза складається з 2-3 місяців і 4-компонентним режимом лікування. 4 препарати хворому видається. Під строгим контролем медичного працівника хворий ці препарати отримує. Одномоментно, всі в один прийом і контролюється за його станом, як станом організму, так і станом протитуберкульозним станом. Значить, якщо проходить обезбацилення, хворий уже переводиться на підтримуючу фазу після 2 місяців лікування на амбулаторне лікування. Отримує амбулаторне лікування кожен хворий там, де він проживає. Наприклад, хворий проживає на ФАПі в селі, значить ФАП забезпечує амбулаторне лікування під контролем Тисменницького тубдиспансеру. І амбулаторії, тоді амбулаторії. І режим лікування йде 6 місяців, 8 місяців, не менше. Але хочеться звернути на увагу на те, що є хворі, які періодично обезбацилились і періодично знову відновлюються в них, знову вони виділяють палички Коха.
Якщо вони знову виділяють палички Коха, ми їх беремо знову в стаціонар, і тоді продовжується лікування. Є в нас хворі, які вже є хіміорезистентний туберкульоз. Тобто туберкульоз, якого паличка ця Коха не реагує на наші препарати. Є ж навіть дуже цей стійкий туберкульоз. Я хочу по-простому пояснити, щоб люди могли зрозуміти, що це таке. Тому що мультирезистентний, хіміорезистентний – це людям не зрозуміло. А ми хочемо сказати те, щоб вони зрозуміли. От в організмі ця паличка Коха, вона на наші препарати не реагує. Значить, стійка до тих препаратів, які ми даємо. І тоді підключається уже другий рівень. Ми даємо препарати більш високоефективні, які повинні подіяти на цю паличку і знезаразити організм від туберкульозної палички. Тобто, можемо тоді сказати по-простішому, що властиво з часу виникнення стрептоміцину, який був винайдений, так, то сьогодні він вже практично не діє на паличку Коха. Так. Можемо так сказати. Так, в даний час у нас вже ми користуємося новими наказами, новим протоколом лікування хворих на туберкульоз, де стрептоміцин не ходить навіть в схему лікування. Тепер в схеми лікування даються препарати при мультирезистентних туберкульозах, оцих, що резистентні форми туберкульозу, тобто не діючі, то в нас вже йде канаміцини, в нас йдуть групи офлоксацини, групи фторхінолонів. Це високий рівень антибіотиків, не той рівень, на якому ми працювали раніше. Тепер трохи досить змінено, і тоді лікування продовжується навіть до 20 місяців. 20 місяців лікування – це теж треба зрозуміти хвору людину, яка має витримати 8 місяців, не менше, в стаціонарних умовах, і 12 місяців в амбулаторних умовах отримувати лікування. І в випадку того, що, не дай Бог, трапляється так, що ці препарати не діють, то яка там перспектива? Чи є щось ще, як кажуть, на горизонті чи за горизонтом? Тобто, чи є надія про те, що можна вилікувати ще якимось ще більш потужними препаратами? Ну, є надія, що виліковується, ну, в меншій кількості, в залежності від того, це залежить чисто індивідуально від кожного організму. Тому що організм, від імунної системи організму, від побічних дій препаратів, від супутньої патології в кожної людини. Це дуже великий комплекс препаратів, і які можуть діяти на різні сфери в організмі, і може бути, ну, виліковуються, є моменти, якщо хіміорезистентний туберкульоз виліковується, але в більшості, багато випадків таких, що приводить до інвалідизації людини, інвалідність, отримують інвалідність. Пане Валерію, а я хотів, щоб ви, все-таки продовжуючи тему організації, щоб ви зупинились на тих питаннях, які, ну, не тільки, скажімо, держава стоїть на позиції лікування, але й громадські організації, щоб ви десь трошки зупинились на оцих, хто допомагає на сьогодні вам в боротьбі з туберкульозом. Ну, на даний час в боротьбі з туберкульозом нам допомагають такі організації, як Організація Червоного Хреста. Я трішки пізніше розкажу за неї. Скажу, що в минулому році, із січня по вересень місяць 2012 року, нам допомагав фонд Ріната Ахметова. Тобто з цього фонду виділялися кошти, які йшли на допомогу, власне, діагностики туберкульозу мікроскопічним методом, тобто мікроскопії харкотиння. Значить, на даному етапі планується співпраця із Товариством Червоного Хреста в тому плані, що допомога буде надаватися тим хворим, які, тим сім'ям, де є хворі на туберкульоз, які не хочуть, не мають бажання лікуватися. Тобто такі хворі, вони будуть заохочені матеріально. Тобто планується виділяти для них так звані продуктові набори, я дякую, Петрівна. Значить, і є надія на те, що, як правило, такі хворі – це є хворі із соціально неблагополучних сімей. І тому ці продуктові пакети чи продуктові набори, вони, звичайно, що будуть заохочувати таких хворих прийти і отримати лікування. Тобто прийти і отримати медикаменти і не тільки
отримати ті медикаменти, а й зажити їх, вжити ті медикаменти в присутності медичного працівника. Отака от основна мета співпраці із товариством Червоного Хреста. Значить, в районі, от Любов Петрівна, як районний фтизіатр, вона зараз займається відбором таких хворих. І надалі ми плануємо із ними разом із Червоним Хрестом таку тісну співпрацю, що допоможе у лікуванні туберкульозу. Добре, пані Люба, а з вами все-таки продовжуємо лікувати сьогодні в нашому ефірі людей. Ну, скажімо, ви вже дали всі препарати, людина стала практично здоровою. У вас, здається, такий термін там існує, так? Ось, якщо вона вже стала практично здоровою, як вона себе повинна вести? Які там профілактичні заходи? Прошу. Якщо хворий пройшов основний курс лікування, отримав всі препарати, він переводиться в нас в категорію практично здорових людей з залишковими змінами туберкульозу. Вони знаходяться в нас на обліку на протязі, якщо малі залишкові зміни перенесеного туберкульозу, на протязі 3 років. І щорічно, один раз в рік, такий хворий повинен пройти рентген-обстеження для контролю за станом його здоров'я. Якщо великі залишкові зміни у вигляді там туберкулом, залишаються там різні великі зміни в легенях, тоді вони знаходяться на обліку на протязі 10 років. Диспансерне спостереження за ними ми проводимо один раз в рік, вони проходять рентген-обстеження. Але тут не про диспансерне спостереження говориться, а ще про профілактику туберкульозу, в якому розумінні є сімейний туберкульоз. У нас є така група група контактних осіб, які знаходяться на обліку у дільничих терапевтів. Контактні особи повинні обов'язково один раз в рік проходити рентген-обстеження в зв'язку з тим, вони здорові люди, їм нічого не бракує, як то кажуть. А ми їх заставляємо один раз в рік пройти обстеження, бо вони контактують з хворим на туберкульоз. Тому що при спілкуванні, при розмові... Ну, то, що ми на початку говорили, власне. Тому ми хочемо, щоб контактні особи обов'язково один раз в рік проходили рентген-обстеження. Не хочемо, а так повинно би було бути, бо ми контролюємо стан здоров'я людей, які спілкуються, які контактують з туберкульозними хворими. Пане Валерію, я хотів, щоб ви зупинились на тих організаційних питаннях, які є сьогодні для профілактики лікування, власне, і для профілактичних заходів щодо туберкульозу. Це на увазі санаторно-курортне лікування, ну і профілактика десь в амбулаторії. Так, звичайно. Значить, ну, по-перше, я зупинюся на санаторно-курортному лікуванні хворих на туберкульоз, тобто хворих, які перенесли, скажімо, вже туберкульоз. Значить, є дуже багато санаторно-курортних закладів. Ну, я їх розділю, скажімо так, умовно, на дві частини. Це є санаторії, які підпорядковуються Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. І це є санаторії, які підпорядковуються безпосередньо Міністерству охорони здоров'я. Значить, на території Івано-Франківської області, ну, по-перше, є санаторій Смирічка, який знаходиться у Ворохті. Ну, ми туди направляємо хворих регулярно для їхнього оздоровлення. Значить, ну, я не буду судити про стан закладу, тому що там чутки різні ходять і так далі, і тому подібне, але це є чудовий заклад для оздоровлення хворих, яким показано таке санаторно-курортне лікування. Ну, якщо говорити про заклади санаторні, які підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я, це заклади, які розташовані на півострові Крим. Ну, назву один, скажімо, з найкращих закладів, куди ми також скеровуємо хворих, це є санаторій імені Чехова. Чудовий санаторій, значить, він розташований недалеко від берега Чорного моря. Там подвір'я, воно все засаджене, практично все воно засаджене хвойними деревами. А, до речі, хвойні дерева, вони сприяють загоєнню, видуженню від туберкульозу.
Тому що на початку минулого століття і в позаминулому столітті хворих на туберкульоз старалися відправити в місця, де ростуть власне хвойні дерева, тому що це сприяло швидшому видуженню, крім інших методів, які були доступні на той момент. Це є санаторій, який також знаходиться в місті Ялта, санаторій Долоси. Також непоганий санаторій, хороший санаторій, я скажу, він знаходиться трішки далі від берега моря, він знаходиться ще глибше, скажімо, в гірській місцевості. І також туди ми скеровуємо хворих, які потребують санаторно-курортного лікування. Ну, тут є інша сторона медалі. Скажімо, далеко не кожен хворий може понести витрати на дорогу туди і назад. Ну, саме санаторно-курортне лікування, воно є абсолютно безкоштовно. Безкоштовно, звичайно. Проте, не кожна сім'я може дозволити собі витрати на квиток, витрати на ті витрати, які потрібні людині, скажімо так, в дорозі. Ну, крім того, я ще забув назвати санаторії, які знаходяться в місті Яремчі. Це є санаторій Карпати, який підпорядковується також Міністерству охорони здоров'я. І ще санаторій, який знаходиться в Орохті. Отакі от основні заклади, куди ми скеровуємо наших хворих. Ну, можу сказати, одні хворі розуміють, їдуть, оздоровлюються, інші хворі є більш байдужими до свого здоров'я і вважають, що це їм не потрібно. Є багато таких випадків, що хворі поїдуть і втічуть звідти, або не, або не мають бажання, або не сподобалося. Є різні випадки. Ну, людина, яка знає, що у неї туберкульоз, що вона вилікувалася і потрібно ще оздоровитися санаторно. Людина, яка відповідально ставиться до свого здоров'я, вона, звичайно, їде, оздоровлюється і потім не має більше проблем із здоров'ям, скажімо так. Ну і ще таке напрошується питання сьогодні дуже на часі. Все-таки ці санаторії, ці заклади знаходяться в живописних місцях. І це не секрет, і це, так, мабуть, що будемо говорити, тому що був час, коли цьому приділяли чималу увагу і завжди старались щось зробити добре. Сьогодні йдеться про закриття. Знаю особисто, читав багато в пресі, що чимало в тому самому Криму сьогодні зачинено цих санаторіїв. Так, можу назвати, по-моєму, 3 або 4, які там десь переглядаючи, якраз готуючись до нашої розмови. Чи є така тенденція далі, чи все-таки вам вдається відвоювати ці всі проблеми? Ну, мені складно буде відповісти на це питання однозначно, тому що я не маю безпосереднього відношення, ні якогось можливого впливу на такі от моменти. Я так само, як ви, можу судити про те, що прочитаю в засобах масової інформації, в основному в засобах масової інформації. Ну, слухам довіряти, я рахую, що є абсолютно безпідставно. Наскільки мені відомо, в Івано-Франківській області не планується закриття жодного із санаторно-курортних закладів. Хоча зараз багато є розмов навколо реформ в медицині. Багато слухів ходить про те, що будуть закриватися якісь заклади, будуть скорочення. Так ось, на останній колегії наш губернатор Михайло Васильович Вишиванюк запевнив однозначно, що скорочення ніякого не буде і закриття якихось закладів не буде. Йдеться питання про оптимізацію. В першу чергу про оптимізацію використання державних коштів, але не про скорочення і не про закриття. Ну, на рахунок закладів, які розташовані на півострові Крим, я не можу нічого вам відповісти на це запитання. Але, наскільки мені відомо, в Івано-Франківській області не планується закриття таких закладів, тому що туберкульоз має тенденцію в нашій області захворювання на туберкульоз, воно має тенденцію до зростання. І мені просто здається такі речі робити не є доцільним, абсолютно. Добре, дякую. Люба Петрівна, я би хотів, щоб ви десь трошки додали по тих програмах, які ви працювали, бо ви безпосередньо займаєтесь, тобто безпосередній виконавець цих всіх директив, які спускаються, скажімо, згори, ви з ними працюєте. Більш досконало скажіть нам тут про ці якраз програми, які працюють сьогодні по боротьбі з туберкульозом. Значить, у 2012 році в нас працювала програма покращення
діагностики туберкульозу методом мікроскопії мазка харкотиння. Ця програма працювала із січня місяця по вересень місяць. І за допомогою цієї програми в нас було виявлено досить багато хворих на туберкульоз. Ми рентген їм не проводили. Ми проводили, їздили всюди в заклади, де найбільше скупчення людей, і там проводили забір аналізу харкотиння вибірково людям тим, які справді кашляють. І в нас було виявлено не досить мало методом бактеріоскопії, не досить мало хворих на туберкульоз. Це одна з таких програм. Далі, тепер в нас за допомогою програми Ренати Ахметової «Зупинимо туберкульоз в Україні» встановлений БАКТЕК. Якщо ми, наприклад, діагностували туберкульоз, якщо не виявляли ми ту паличку Коха в мазочку мокротиння, ми його подавали на посів. Це така є методика діагностики туберкульозу. А посів в нас, для того, щоб він виріс, треба було 2,5 місяці. Я хочу тільки темпи сказати. А за допомогою БАКТЕКа, який поставлений в обласному тубдиспансері, ми посів отримуємо через 2-3 тижні, а найменше це 14 днів, отримується результат посіву. Тому ми вже знаємо, і результат от чутливості мікобактерій ми отримуємо на протязі 21 дня. І ще досить нам допомагають, це соціальна служба в районі. Соціальна служба в області допомагає нам в тих верствах населення, які не захищені, які мало забезпечені сім'ї. Ми стараємося з цими сім'ями і соціальними службами співпрацювати, щоб і там, якщо виявляється туберкульоз, допомагати тим сім'ям в лікуванні туберкульозу людей. Добре, дякую. Ми, здається, зачепили дуже маленьку частину цих всіх проблем, які є навколо туберкульозу. Ми їх час від часу все-таки в нашій студії піднімаємо, тому що до нас приходять, крім фахівців безпосередньо фтизіопульмоноцентру, а ще і лікарі загальної медицини, санстанція. Так що це питання якось повз нашу увагу не проходить. Ну, але, як кажу, все має свій початок, все має свій кінець. Наша передача наближається до завершення і за доброю традицією, такі кажу, що всі рецепти людству вже дані. От ви, лікарі, фтизіатри, який ви рецепт дасте для того, щоб наші глядачі і ми з вами були здорові? Прошу. Ну, саме перше – це здоров'я, здоров'я, здоров'я. Це, як то кажуть, цього не віднімеш. Для того, щоб було здоров'я, повинно бути повноцінне харчування людини, повноцінне життя людини. І стараємося, і радості потрібно, щоб було більше людей, менше стресових ситуацій в людини. Тоді як людина буде жити повноцінним життям і один раз в рік обов'язково проходити рентгенобстеження. Пане Валерій, так, без сумніву. Рентген і тільки рентген мінімум один раз в рік. Абсолютно згідний і ще раз хочу цього побажати нашим глядачам. Ну, що я хочу на завершення побажати? В першу чергу поваги до свого власного здоров'я. Якщо людина сама дбає за себе, значить вона буде здоровою. Це відкинути в першу чергу шкідливі звички. Повноцінно старатися харчуватися, менше стресів, менше на все звертати увагу. Звичайно, важко в наш час, важко дотримуватися таких побажань, скажімо. Ну, я все ж таки хочу, крім раніше сказаного, побажати кожній сім'ї, кожній родині миру, добра, злагоди, всіх благ. Нехай Господь Бог береже кожну людину, а кожна людина, якщо буде із повагою ставитися до свого власного здоров'я, я думаю, що хоча б з таких мотивацій ситуація з туберкульозом мусить все-таки покращитися. Ну, а ми є на те, щоб, не дай Боже, якісь проблеми із здоров'ям, ми вже тоді втручаємося і надаємо спеціалізовану допомогу. Ну що ж, а я хочу подякувати ще раз нашим гостям, пані Любові Фицик, лікарю протитуберкульозного диспансеру, районному фтизіатру і головному лікарю Валерію Остапову за те, що вони сьогодні прийшли в нашу студію, розповіли про таку, ну, без перебільшення, скажімо, проблему сьогодення, як туберкульоз. Я вам дякую.
А вам, шановні глядачі, на все добре.